Всім привіт, друзі! Значить, дехто з вас цікавився, як буде заряджати сонячна панель на 220 Вт рівера при отакій погоді. Бачите, у нас сьогодні перший сніг, ще досі виноград висить засніжений. Коротше, погодка така собі, сонця немає, ну і відповідно заряду практично немає. Значить, дивимося, що у нас виходить. У нас виходить 10 Вт іде заряд, і 6 годин треба, щоб зарядити тих нещасних 15% від такого сонця. От. Але на цьому ж самому місці, це південна сторона у нас, при гарному сонці вона видавала 160 Вт. Буквально недавно і зарядився, буквально за пів години я 50% я зарядив. Тобто дуже багато залежить від сонця, від його яскравості, від інтенсивності. Я думаю, що якщо буде сніг і буде там теж, ну, якби погожий день, то звичайно взимку воно теж буде гарно видавати. Але наразі при пасмурній погоді практично немає заряду. 9, 10, 11 Вт – це максимум те, що я сьогодні тут бачив. Тому от бачите, така штука з цими девайсами, що в принципі якби в таку погоду ти їх особливо не зарядиш. Але виручає дуже сильно. Світла зараз немає, бачите, я з ліхтарем навіть в день хожу, тому що є темні зони вдома. І рівер у нас переважно працює на Wi-Fi, на зарядку ноутбука і телефонів. Це те, з чим він реально справляється. Все інше ми не підключаємо, тому що вистачає ненадовго, ну і ефекту від того дуже мало. Wi-Fi працює довго, у нас меш-система, оптика, і час від часу якби інтернет у нас є, але не завжди. Інколи і якби десь у них там на лінії теж щось сіло, і якби теж інтернету немає. Інколи є, інколи немає. Тому Wi-Fi тримає 20 годин приблизно. Ну і телефони, ноутбук, то взагалі якби з тими проміжками, що час відключення, а світла немає по півдня у нас. Десь буває інколи по 12 годин на добу немає світла. От, при такій інтенсивності, якби ще ми справляємося. Що буде далі? Поживемо, побачимо. Тому, друзі, не засмучимося, перемога буде за нами. Ми переживемо цю зиму обов'язково, і все буде у нас гаразд. Дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, па-па!